Сьогодні форум ТВ у Pearson Convention Center. І сьогодні урочиста подія. Випускний, матура 2023 року. Сьогодні свято для учнів, які закінчили курси українознавства в українських суботніх школах. Щиро вітаємо учнів, вчителів і батьків. Отож, залишайтеся з нами. На матуральному балі 2023 року були присутні випускники з 8 українських шкіл. Свято Миколаївської рідної школи місто Торонто, Української школи Святого Володимира місто Торонто, школи імені Івана Франка Місісага, школи імені Івана Франка місто Ошава, школи української спадщини імені Юрія Липи місто Торонто, нової школи місто Торонто, рідної школи «Оквіл», Академії імені Павла Юзика, місто Торонто. Програма почалася з урочистого входу матурантів. Мар'яна Буняк, Стефанія Зміївська, Назар Кавлюк, Вікторія Костомаха, Віталіна Михайлюк. Шей Патія, Тимофій Талев, Майя Потічна, Марія Сліпа, Каріна Стеценко, Андрій Українець. Матурантів 2023 року привітала голова шкільної ради міста Торонто Таня Сунак. Дорогі випускники, щиро вітаю вас із закінченням навчання в українській школі. Сьогоднішнє свято – винагорода за вашу багатолітню працю, наполегливість і вірність українській справі. Це також результат спільних зусиль багатьох людей. Безпосередньо вас, учнів, ваших батьків, які підтримували вас у навчанні і разом вчилися з вами, ваших вчителів, які віддано працювали, прагнучи передати вам те найцінніше, що мають – свою любов до української мови і культури, свої знання української літератури та історії, а також і багатьох інших людей в українській громаді, в сучасному і в минулому, які будували і підтримували українські школи тут, далеко за межами України, тому що в цьому вбачали свій обов'язок перед своїм народом. Почесною гостею матурального балу 2023 року була Іванка Сьолковська, яка привітала матурантів. Матуранти, you've grown up hearing what it means to be Ukrainian. You've read about it, you've sung about it, and you've even lived it a little bit. But now, going out into the world, you have the opportunity to truly live it, to feel it. How you choose to do that is entirely up to you. One of my favorite things about being Ukrainian has always been the songs. Though it wasn't until standing on the very soil where those songs were written, singing them with soldiers in the trenches, or with Plastune in the Karpate under a starry sky, that I truly felt the meaning behind the words of the songs. In each of those moments, the words were no longer just words. Ами нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Матуранти отримали свої дипломи, і для них завжди важливою була, є і буде українська мова, культура, ідентичність і приналежність до громади. Надю, вітаємо. Сьогодні кредитова спілка «Будучність» і фундація «Будучність» підтримує матуральний бал. Отож, ви є представниця сьогодні тут, в цьому залі. Що саме буде представлятись? Щиро дякуємо вам, пані Ларисо. Сьогодні кредитова спілка «Будучність» BCU Financial і BCU Foundation представлятиме нагороду літератури. А це означає, що студентові або студентці, яка справді якось визнала певні вимоги
вчителів школи і її вибрали на нагороду, отримувати певний приз. А з кожної школи буде один учасник. Кожного року ми стараємося купити для наших матурантів тризуби. Тризуб – це справді українська гордість. Знаєте, за цей символ українці боролися і продовжують боротися на даний час в Україні. А ми тільки можемо за кордоном його з гордістю носити і визнати нашу Україну і нашу ідентичність, як гідно бути західним світом. Надю, ти також, я думаю, була на курсах українознавства, правда? Так, абсолютно. Я ходила до школи Свято-Миколаївської, я теж здавала матуру, була в цьому чарівному білому платті. Я цей бал дуже гарно пам'ятаю, і мені приємно знову повертатися в різних ролях. І цього року мені випала ця роль від BCU Foundation, BCU Financial. І мені надзвичайно приємно, що є такі молоді люди, що є справді 95 матурантів цього року. Ми знаємо, що 3 роки балів не було. Це об'єднуючий момент, коли бачачи дітей, бачачи батьків, їхніх дідусів, бабусів, це справді показує єдність нашої громади. І де ми прямуємо далі? Надзвичайно чудова подія і приємна подія для нас сьогодні. Побажання сьогоднішнім матурантам. Я матурантам бажаю успіху. Щоб вони далі продовжували удосконалювати свою мову поза межами українознавчих курсів, поза межами їхнього дому, тому що це дуже важливо. Українська мова – це ідентифікує нас поза межами України, і її справді треба вдосконалювати, тому що крім нас цього ніхто не зробить. Сьогодні нас об'єднує значно більше, ніж ми думаємо. І нам треба пишатися нашим українським корінням. Мова нас єднає. Через різні покоління вона передається як заповіт, як найдорожча спадщина. Дбайте про свою мову, читайте, вдосконалюйте її поза межами дому. Діліться своєю культурою з своїми друзями. Носіть свої тризуби. Носіть їх з гордістю. Тому що наші предки боролися за них, наші брати і сестри в Україні гинуть за них, а наше діло – з гордістю носити їх та гідно представляти Україну світові. Пам'ятайте, щоб боротися за те, що ви вірите, тому що хто борець, той здобуває світ. Також відбулася церемонія вручення нагород у 3 номінаціях. Нагорода імені Єлизавети Григорович від Товариства канадсько-українських професіоналістів і підприємців за успіхи з історії. Нагорода від Фундації кредитової спілки «Будучність» за успіхи з української літератури. І стипендійна нагорода від Преосвященого владики Кир Брайана Байди і Преосвященого владики Андрія П. Ми поспілкувалися із матурантами 2023 року, і вони сказали про свої незабутні роки на курсах українознавства. Ми зі школи імені Павла Юзика, і я запам'ятала всю культуру і українознавство, що ми вчилися в школі. Я навчилася, як говорити краще по-українському і також знатися більше про нашу культуру. Я навчилася, як писати, читати, розмовляти українською мовою, і тільки що ми мали гарний день і гарний час там. Я пам'ятаю, що ми зробили цілий день, і я знаю так багато про Україну тепер. Я пам'ятаю все, що ми мали в українській школі. Добрий день, мене звати Каріна, я приїхала до Канади з України, то я тут з минулого літа, я навчаюся в Академії Павла Юзика та ходжу в звичайну канадську школу. Це була суботня школа, курси українознавства. Що вам найбільше запам'яталось? Мені найбільше запам'яталося відносини моїх учителів до мене. Я дуже вдячна моїй директорці, яка підтримувала мене. Вдячна всім учням, які мені допомагали. Ми зі школи Івана Франка в Оршаві. І як звати вас? Мене звати Мар'яна Фетченко. Катерина Лучка.
Що ви найбільше запам'ятали із вашої школи, тому що ви є випускниці курсів українознавства? Ми запам'ятали, ну дуже багато всього було. Нас вчили не тільки української мови, але й української історії, української літератури, і дуже-дуже цікаво. Дуже ми вдячні нашій директорці і нашому вчителю. Мені дуже сподобалась наша українська історія, як Віктор Мішалов нас навчав, це було дуже неймовірно. Кому ви хочете подякувати? Віктору Мішайлову і нашій пані Катерині, нашій директорці. Усій канадській діаспорі, яка створила цю неймовірну школу, адже ми можемо вивчати українську мову за тисячі кілометрів від України. Я Аня Мінзак, ми з Юрія Липи. Цієї школи я навчилася про гарбузи, про українську культуру, коли ми даємо гарбузи хлопцям. Я хочу подякувати всі мої вчителі і мою директорку пані Оксана і мої батьки, що вони мене записали до Юрія Липи. А мене звати Марічка Поліса, і мені найбільше сподобався клас української мови, бо я більше могла навчитися про свою мову, і бо кожного дня я говорю англійською мовою, і треба більше знати свою мову. А подякувати? Я би хотіла подякувати пані Соколик, нашій директорці, бо так. Мене звати Фаїна Побережникова. Я навчилась про українські традиції цього року. І я хочу подякувати пані Оксані Соколик. Мене звати Аріна Громадська. Ми вивчили багато про історію, про культуру українську, багато про трипільців. Я дуже дякую за те, що мені батьки відправили мені в цю школу. І дуже дякую пані Соколик за всю організацію і за цю чудесну школу. Мене звати Вікторія Гравчак. Я хочу подякувати пані Соколик. На завершення випускники заспівали студентський гімн «Гавде Амус». Для Форум ТВ з Торонто Костянтин Сніцар та Лариса Вайс.